редакції. Тим часом в нашій студії Геннадій Дубов, політичний експерт. Пане Геннадію, наші вітання. І, власне, з цієї теми починаємо, тому що з'явилася оперативна інформація з огляду на весь той спектр інформації, яку маємо. Ваш погляд на цю ситуацію? Це говорить, скоріше, на користь версії про умисне вбивство. Тому що дуже дивний препарат метадон. Да, це синтетичний наркотик, який використовується, відповідно, для, в тому числі, лікування героїнових наркоманів або інших опіатних наркоманів. Тобто він випускається промисловим чином, і, відповідно, його, з моєї точки зору, набагато важче, по-перше, знайти, і, по-друге, ну, власне, не прийнято в тих колах тими людьми, які, відповідно, вживають наркотичні речовини, саме оце. Тобто це щось таке про там борщагівку або про, ну, там, люди в підворотнях, можливо, таким страждають, а народний депутат, ну, це просто дуже дивно, і, відповідно, я не виключаю, що дійсно могли просто таблеточку, відповідно, кудись підкинути або в їжу, або в напої, і, відповідно, сталося те, що сталося. Тобто ви політичні підтексти тут теж не виключаєте? Ну, безумовно, тому що, ну, по-перше, що на думку спадає, коли мова йде про смерть народного депутата, що це може бути пов'язано з його політичною діяльністю. Хоча, з іншого боку, також не зрозуміло, те, що він робив різкі заяви, ну, купа депутатів робить ще більш різкі заяви. Там візьмемо якогось там Геоліраса того ж, або інших опозиційних політиків. Тобто, всі, слава Богу, живі і здорові, дай Бог їм здоров'я. Відповідно, те, що Поляков останнім часом стверджував про конверти, які отримують у фракції «Слуга народу», так про це майже лінивий тільки не говорить. Тобто, прямих доказів він не озвучував. Але ж ми бачили, що була ще одна перша спроба, так би мовити, був напад вчинено на Антона Полякова ще, здається, рік тому. Думаю, що ми чогось просто не знаємо. Тобто існує, знаєте, політика – це як айсберг. Ми бачимо лише верхівку, а те, що набагато більше, відповідно, знаходиться нижче лінії води, ми цього не знаємо, не розуміємо. В яких відносинах, з ким він перебував, ми можемо аналізувати лише певні зовнішні прояви. Так, він був яскравою людиною, він був дійсно активним народним депутатом. Він одним із перших разом з пані Скороход покинув фракцію «Слуга народу». Ну і приблизно все. І ми знаємо, що він є критиком чинної влади. Але критиків чинної влади сьогодні так багато, що, мабуть, було б дивно, якби передбачати, що саме таким чином з ними будуть розправлятися. Ми зараз долучимо до ефіру Сергія Пархоменко. Це криміналіст, експерт Української федерації професіоналів безпеки. Пане Пархоменко, наші вітання. Вітаю вас. Пане Пархоменко, зважаючи на те, як відбувалося все це пов'язане з Антоном Поляковим, я про зупинку автомобілів, я про виявлення людини, яка була ще у свідомості, як каже та ж сама народна депутатка Галина Янченко, була ще жива, мовляв, працюють камери і так далі, при швидкої спроби реанімації і потім констатація смерті. Ці всі факти, а також висновки різних експертиз, наскільки широку картину вони дадуть в результаті для того, щоб визначити не тільки причини смерті, а й те, що передувало цьому? Ну, ви знаєте, наразі я думаю, що одним з основних факторів має бути аналіз крові, що загиблого, і виявлення всіх фактів того, що було до цього моменту. А поки аналізу крові немає, поки немає висновок судового медичного експерта, я думаю, що рано робити якісь учні заяви. Крім того, я б не виключав причетності таксиста до цього моменту, оскільки все-таки поліцейські випадково виявили цей автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Запитання, чому таксист перетнув подвійну осьову лінію з пасажиром, якому погано, я не знаю, здається, він не збирався їхати шукати швидку допомогу. Теж запитання виникає. Потім виникає запитання, чому народного депутата покинув його товариш, з яким вони там того вечора спілкувалися, їздили, випивали, а не пересвідчився, що він дібрався додому нормально. Теж запитання дуже важливе. Але знов-таки головне – це висновок судової медичної експертизи і аналіз крові. От, пане Сергію, ми поки не маємо офіційного заключення, так, про це не повідомляють, але зі своїх джерел народна депутатка від фракції «Слуга народу» у своєму фейсбуці пані Галина Янченко написала, що смерть Антона Полякова наступила в результаті реакції алкоголю та метадону. Якщо мати цю інформацію, які висновки можемо робити? От цікаво, звідки він взяв метадон? Розумієте, з якої причини він вживав метадон? І справді, звідки він його взяв? Це головне питання. На які питання це дає відповіді, якщо ми маємо цю інформацію? Вживав сам чи підкинули? Чи була це природня смерть за природніми причинами, чи було це вбивство?
От і все. Це два основні питання. Чи він сам вжив ці препарати, де він взяв ці препарати, чи йому підклали ці препарати. Тому що, якщо підклали ці препарати або з метою вбивства, або з метою пограбування. Якщо він вживав їх сам, ну, запитання, чому, де він брав ці препарати, чому він їх вживав, який лікар йому ці препарати прописав.